На сьогодні 12 дітей, позбавлених батьківського піклування, вже повернулись з Німеччини у Сумський обласний спеціалізований будинок дитини. Сумський міський голова Олександр Лисенко навідався до малечі, привітав з прийдешніми святами та вручив їм подарунки. Ми сьогодні згадали, як ми відправляли дітей з окупованого міста Суми, як ми вивозили дітей, як організовували це якби, доправлення до безпечного місця наших дітей. Це було в березні місяці. І, знаєте, дуже приємно зараз, коли ми організовуємо, найбільш приємніше організовувати зараз доправлення дітей вже назад до нашого міста, тому що діти були в Німеччині, потім вони були в Івано-Франківську. І зараз ми вже 10 дітей мікроавтобусом організували перевезення. Це повністю всю логістику разом з військовими. Дякую тут військовим за допомогу. Ми організували доставлення дітей. І знаєте, дуже приємно, що саме нам вдалося встигнути це зробити до новорічних свят. І дуже приємно, що вже сьогодні вихователі нам і наше управління справа дітей, працівники сказали про те, що всі діти, які приїхали, вони будуть в родинах вже усиновлені, вони будуть в родинах до Нового року. І дуже приємно, що кожна дитина знайде свою родину. І я думаю, що ми так і далі будемо повертати наших дітей до батьківщини, до нашого міста, і будемо піклуватися. Ну, ми завжди піклуємося про наших дітей, ми піклуємося про наші всі будинки, де знаходяться наші діти. Те, що ми сьогодні зробили, невеличкі подарунки, знаєте, це якби... Це і для дітей гарний позитив, і для нас, дорослих, також позитив. Я думаю, що ми відчуваємо, що для нас немає чужих дітей. Наші всі діти, наші всі рідні. Я думаю, ми далі будемо не просто допомагати якимось фінансово, а просто душею допомагати, підтримувати наших діточок. Бачите, які вони гарні, красиві. І головне, що вони сьогодні усміхнені. І символічно, що в день Святого Миколая, все ж таки, вони очікують цього дійства, цього чуда, цього подарунка. І ми зробили так, щоб вони також відчули, що до них Миколайчик прийшов. Від міської влади передали дітям печиво та фрукти, а для закладу – пилосос. На сьогодні ці діти всі мають статус для влаштування в сім'ї громадян. У нас є бажаючі люди, які хочуть усиновити цих дітей і взяти під опіку, чи то дитячий будинок сімейного типу, чи прийомна сім'я. Тому ми доклали всіх зусиль для того, щоб ці діти були повернуті. Це майже всі діти – мешканці Сумської територіальної громади, щоб вони були повернуті саме в нашу сумську землю. Тому що я вважаю, що все-таки вони повинні і залишатися проживати також у місті Суми. Оперативно-тактичне угрупування «Суми» передали дитяче харчування і памперси. Заступник командувача Олег Засідьвовк говорить, от у «Суми» і надалі будуть підтримувати заклад. Це дуже важливо – дарувати дітям свято. Навіть під час війни діти мають знати, що свято є. Наближається Новий рік, а сьогодні День Святого Миколая, і хоч трошечки треба їх розважити. Я думаю, це саме головне для дорослих – робити дітям свято. Директорка Сумського обласного спеціалізованого будинку дитини Галина Литвиненко зізнається, вони раді, що вже вдома. І це найбільше зігріває у непростій буденності. Ми щиро вдячні міській владі за те, що вона разом з військовою адміністрацією допомогла нам зробити це велике діло, повернути наших дітей. Дорога була нелегка, ми їхали майже скільки там, 15 годин, але діти держалися мужньо, всі сиділи, і всі, коли ми відкрили двері, ми сказали, ми приїхали додому. На сьогодні ми попіклувалися про те, щоб, дякуючи нашим енергетикам, нам перекинули на таку лінію, що світло буде вимикатися тільки вже в самому критичному випадку. У нас є і ліхтарі, у нас є і генератор, який забезпечує освітлення даної групи, який дасть можливість готувати нам їжу. Ми облаштували підвальне приміщення на той випадок, якщо ж потрібно буде дітей під час повітряної тривоги спускати в захисну споруду. Працівники будинку дитини говорять, завжди раді гостям, і малеча чекає на підтримку і позитивні емоції від добрих людей.
Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва почали давати новорічну різдвяну програму. З 18 грудня до 15 січня 2023 року театр працюватиме щоденно, крім 31 грудня та 1 січня, даючи сеанси об 11 та 14 годинах. Розпочали програму музичною казкою «Новорічні пригоди веселих зайченят», яку показали дітям з Путивля, Кроливця та Новослобідської громади. За сприяння депутата Сумської обласної ради Володимира Гороха, якому нещодавно присудили міжнародну літературно-мистецьку премію імені Григорія Сковороди, діти з області змогли відвідати театр для дітей та юнацтва. Думка щодо ось таких зустрічей для дітей із регіонів області, з районів, тим паче під час війни, запросити до нашого театру юного глядача, показати вистави дитячі, зробити дійсно невеличке свято, прийшла Миколі Михайловичу спонтанно, абсолютно під час зустрічі десь в кінці осені. І ми, запросивши діток, ми вже тоді говорили, із районів переможців олімпіад, регіональних, там, районних конкурсів, тих, які добре навчаються, і взагалі всіх дітей, із малозабезпечених дітей, сімей, запросили на спектакль сюди, в Суми. І настільки, скажімо, перша от така зустріч, було приємно вражені були як діти, так і батьки, які з ними приїздили. Я думаю, що сьогодні буде не гірше. Це, по-перше, тому що колектив театру проводить екскурсії щодо історії театру. Ви знаєте, що тут була в свій час і кукольна група, тому ось покажуть тут перших кукол, розкажуть історії, покажуть взагалі театр, а він все рівно у нас камерний, той в такому класичному розумінні, із ложею більярдаж, з балконами, оздоблення, все це. Воно трішечки дійсно створює таку чудову, казкову навіть атмосферу. А потім, ну, ми тут невеличкий, скажімо так, буфет для кожного, і по закінченні спектаклю сьогоднішнього кожен отримає від Святого Миколая подарунки, солодощі. Взагалі, я єдине до того, що сказав ось Микола Михайлович, хочу сказати, що дійсно наш обов'язок ці складні часи, і ми повторюємо, наше кредо життя продовжується. І тільки ось такими, навіть і такими заходами наші традиції продовжуємо Святого Миколая, тому що це свято і цей шанований святий, якого завжди чекали цього свята дітки, чекали подарунків, готувались до нього. І сьогодні особливо, надзвичайно, ось ще раз, трішечки дати крихітку тепла. Це наші діти, це наше майбутнє без перебільшення, це майбутнє нашої України. Я думаю, що це не останній такий захід, і ми віримо, і прийде новий рік, рік нашої перемоги, тому що земля, де жили наші пращури, де живемо ми, на ній повинні жити наші нащадки, наші дітки. Їм відбудовувати, їм будувати уже Україну після перемоги. І ми тільки заїхали ось тут Путивляни. Ви подивіться, які вони всі позитивні, які вони гарні. Ну, взагалі у нас в Україні, в українців інших і діток і не може бути. Тому сьогоднішній захід, він щирий, він робиться від душі. Я можу тільки подякувати. І ви розумієте, що і в районах, в громадах сьогодні зібрати дітей, організувати, довести, брати на себе відповідальність. І це теж десь важко. І відповідально. А тим паче колектив театру, я ще раз повторюю, створює всі умови. Я вдячний, низько кланяюсь. І я ще раз говорю, ми неодноразово будемо проводити такі заходи, тому що діти повинні жити в щасливій країні і бути щасливими. І дитинство повинно бути от таким яскравим і світлим, незалежно від чого. Майже сотні дітей провели екскурсію театром, показали найпершу ляльку і розповіли про історію закладу від самого заснування. Після екскурсії на дітей чекали смаколики від обласного депутата. Перед початком вистави Святий Миколай привітав юних глядачів з наближенням різдвяних свят. Керівник театру Микола Юдін говорить, у такий складний час позитивні емоції та гарний настрій дітям вкрай потрібні.
Сьогодні у нас за ініціативи, до речі, депутатів обласних, це Володимира Васильовича Гороха і Віри Івановни Лаврік, при сприянні Михайла Ананченка. От сьогодні у нас тут, знаєте, така дуже-дуже тема, так би мовити, непроста. До нас сьогодні в таких умовах приїхали діти з віддалених районів, там йдуть обстріли. І от вони вирішили, що ми цей цикл святковий ми розпочнемо якраз з присвятою цим дітям, яким, можливо, найважче. Ну і просто хочеться, так би мовити, не просто подякувати, як зазвичай, а от звернути увагу на це, що от справжні народні депутати, дійсно такі, як Михайло Ананченко, які турбуються не на словах, не заради реклами, от дійсно от привезли, організували. Наскільки це важливо дітям? От обласний депутат Володимир Васильович Горох, якого ми всі добре знаємо, Віра Іванівна, Тетяна Олександрівна Євдокімова, голова облпрофради. Це вже не перший такий захід у нас. Головне, що от сьогоднішня наша тема – це принести хоч стілечки радості дітям, хоч стілечки змусити їх посміхнутися і засміятися. Такі заходи особливо важливі для дітей з районів, бо для більшості дітей це найперший похід до театру. Я не часто відвідую театр, але дуже люблю тут бувати. Після вистави на малечу чекає розважальна програма, де вони матимуть змогу потанцювати з казковими персонажами «Білі ялинки».